В душі розквітає весна, в тілі літо буяє, з очей виглядає ось. А навколо зима, а навколо мороз, а навколо крига. І кажуть нам, квіти замерзнуть, для чого їх випускаєм? І вже докоряють цвітінням, яке на закони природи уваги звертать не хоче. І радять нам стихнуть пошвидше, та очі чужі не мозолить ніжними пелюстками, яких не бере негода. І що ж нам робити, Боже? Вже й так мовчимо терпляче, як квіти ламають нещадно, як крила нам обтинають. А ми все одно літаємо, бруньки одна за одною, бо знаємо, що не буває зими від віку до віку. Що буде весна і літо, за неї не забориться. Опалені та обдерті, поламані та незламні, із крові, і сліз, із крику. Відродимось ми, як Фенікс, помаємо